Усім привіт! Це наш тижневий дайджест новин. Сьогодні розбираємо неймовірно цікаву ситуацію. Жорстке зіткнення паніки на Уолл-стріт із тим, що насправді відбувається у світі технологій. З одного боку, ми бачимо інвесторів, які з переляком масово скидають активи. А з іншого – титанічний, просто незупинний прогрес штучного інтелекту на реальних заводах і в дата-центрах. Цей парадокс між цифрами на біржі та фізичною реальністю зараз формує абсолютно нову картину світу. Пробіжимося по нашому порядку денному. Спочатку глянемо на обвал ринку, далі обговоримо дефіцит і рекорди компанії Micron. Потім розберемо епоху Google Zero, появу автономних агентів Chrome і наостанок нових безпечних роботів від NVIDIA. Поїхали! Отже, частина перша. Обвал ринку. Чи луснула бульбашка? Цього тижня глобальні фондові ринки буквально залило червоним кольором. Знаєте, весь оптимізм ніби випарувався за одну мить. Зверніть увагу на цю цифру – 12%. Саме настільки обвалилися акції південнокорейських гігантів Samsung та SK Hynix, і це лише за одну торгову сесію. Для компаній такого колосального масштабу, на яких тримається чи не весь світовий ланцюг постачання електроніки, це взагалі незвичайна корекція. Це справжній землетрус, який миттєво потягнув за собою донизу біржові індекси по всьому світу. І от що найцікавіше. З чого все це почалося? Лише з одного єдиного, трохи обережного прогнозу від компанії Broadcom щодо майбутнього попиту на чіпи. Цього виявилося достатньо, щоб миттєво запалити паніку. Інвестори почали кричати про «доткоми 2.0». Логіка в них така. Технологічні гіганти зараз вливають трильйони доларів у нові дата-центри та інфраструктуру, але ці інвестиції не приносять швидких прибутків прямо зараз. Страх того, що компанії витрачають шалені гроші без миттєвої віддачі, поширився як лісова пожежа. Але давайте поглянемо на реальний сектор. Розділ 2 – Micron. Дефіцит та рекорди. Поки фондовий ринок в істериці кричить про бульбашку, виробники апаратного забезпечення бачать зовсім іншу реальність. Просто вдумайтеся в цю цифру – 22 мільярди доларів. Це сума авансів та депозитів, які клієнти вже перевели компанії Micron. Тобто компанії буквально закидають виробника грошима ще до того, як мікросхеми фізично виготовили. Просто щоб забронювати собі місце в черзі за пам'яттю для штучного інтелекту. Це якийсь екстремальний, абсолютно ненаситний попит, який повністю суперечить настроям на Уолл-стріт. Цей попит просто неможливо зупинити. Дохід Micron за третій квартал перевершив усі очікування, перетнувши позначку в 41 мільярд доларів. Їхня капіталізація злетіла так сильно, що вони навіть тимчасово обійшли за вартістю Tesla та Meta. Але головний індикатор тут інший. Їхня надшвидка пам'ять HBM на весь 2026 рік уже повністю розпродана. Під нуль. Тобто, якщо якийсь стартап чи навіть велика корпорація захоче розгорнути масштабну шей-модель у 2026-му, вони фізично не зможуть дістати необхідну пам'ять. Усі потужності вже забрали ті, хто був швидшим. А тепер переходимо до софту. Розділ 3. Епоха Google Zero. Поки чипи розкуповують на роки вперед, сам фундамент інтернет-трафіку починає тріщати по швах під вагою шеї. Ми з вами офіційно вступили в епоху Google Zero. Новий шеї-режим від Google вже зібрав понад мільярд активних користувачів щомісяця. Що це означає? Пошуковик тепер сам генерує вичерпну відповідь прямо на головній сторінці. Вам просто більше немає сенсу клікати на інше посилання. Через це незалежні сайти, медіа та автори контенту зараз втрачають до 80% трафіку. Інтернет просто на наших очах кардинально змінює свою бізнес-модель, і вся екосистема цифрової реклами опиняється під загрозою. Рухаємося далі. Розділ 4. Агенти Chrome, або як смартфони починають купувати самі. Знаєте, ситуація дуже швидко еволюціонує від простого читання тексту до реальних автономних дій. Вже наприкінці червня флагманські смартфони, такі як Pixel 10 та Samsung Galaxy S26, отримають функцію автобраузингу. І це не спонтанне рішення. Гляньте на цей план. У січні вони тестували це на комп'ютерах, у квітні додали протокол для безпечної передачі платіжних даних, а тепер агент вбудовується прямо в мобільну операційку. Ви просто даєте голосову команду, а штучний інтелект сам знаходить товар, оформлює доставку і платить. Але ось тут ховається серйозний виклик для бізнесу.
Якщо цей шиї-агент намагається купити у вас квиток, але стикається з візуальною кнопкою замість нормального HTML-коду, він здається. А якщо вискакує кепча з проханням знайти світлофори, для шиї це просто бетонна стіна. Процес зупиняється. Клієнт не отримує свій квиток, а бізнес не отримує гроші. Тому зараз абсолютно критично важливо оптимізувати сайти не лише для людей, але й для машин. Інакше ви втрачатимете клієнтів і навіть не знатимете про це. І остання наша тема на сьогодні – розділ 5 NVIDIA, Halos та безпечні роботи. Від віртуальних помічників у кишені ми переходимо до фізичних ші-агентів, які прямо зараз виходять у заводські цехи. Гуманоїдні роботи, такі як Digit від компанії Agility, це більше не просто прототипи з вірусних відео. Вони вже реально працюють. На складах логістичних гігантів, таких як Amazon чи GXO, вони автономно переносять контейнери та сортують пакунки. Компанії масово їх розгортають, щоб закрити шалений дефіцит робочої сили на важких монотонних завданнях. Але справжній прорив тут зробила NVIDIA зі своєю новою системою Halos. Історично промислові роботи були небезпечними. Вони працювали в клітці, а якщо їх випускали до людей, вони при кожному наближенні людини просто повністю завмирали, щоб нікого не травмувати. Це постійно гальмувало виробництво. Система Halos змінює абсолютно все. Завдяки технологіям автопілота роботи постійно сканують простір. Тепер, замість того, щоб зупинятися, вони плавно ухиляються від людей на ходу. Вони можуть працювати у натовпі і навіть безпечно передавати предмети з рук у руки. Це робить автоматизацію по-справжньому безшовною. Отже, підсумовуючи всі ці події, варто задуматися. З одного боку, інвестори періодично панікують через гігантську вартість цих нових технологій, а з іншого ми бачимо, що фізичні чіпи розпродані на роки вперед. Шиї вже автономно робить покупки на наших смартфонах, і розумні роботи стають пліч-опліч з людьми на заводах. Цей контраст просто вражає. Тож виникає цілком логічне запитання, чи не є ця тимчасова паніка на біржі просто короткочасною істерикою перед обличчям абсолютно невідворотного, фундаментального технологічного суву в реальному світі? Щоб завжди розуміти реальну картину і точно знати, що IT-гіганти ховають за своїми гучними презентаціями, обов'язково підписуйтесь на Gen News і тисніть на дзвіночок. Це найкращий спосіб отримувати жорсткі факти та глибоку аналітику абсолютно без води. Дякую, що були з нами у цьому дайджесті, і до зустрічі у наступному розборі.